Вітаємо вас, шановні друзі, в ефірі програма «Розмова на тему» в студії Нелі Толмач. Традиційно о цій порі ми запрошуємо вас до бесіди, присвяченої життю багатонаціональної громади Миколаївщини. Сьогодні, зокрема, зупинимося на роботі Центру етнічних громад, який з 2009 року працює на базі Миколаївського муніципального колегіуму імені Чайки. Сьогодні до нашої студії ми запросили гостей, заступника директора з виховної роботи колегіуму Ірину Юріївну Арзуманову та учнів Маргариту Задорожко та Сергія Касабяна. Я вітаю вас і дякую, що ви сьогодні погодили зустрітися з глядачами телеканалу «Миколаїв». Насправді, щосереди ми говоримо про роботу етнічних національних громад. Як правило, до нас приходять дорослі і говорять про бачення, про філософію кожної національної громади, знаєте, під призмою все ж таки світу дорослих. Сьогодні я вдячна, що ми поспілкуємося про бачення цього світу, але крізь призму вже молоді. Але перше запитання, звісно, буде до керівника. Ірина Юріївна, розкажіть, будь ласка, яка історія створення взагалі цього проєкту, що на базі звичайної школи Миколаївської був створений такий центр? Ну, історія створення цього центру полягає ще в 2008 році, коли учні колеги брали участь в міській акції «Миколаїв от роботи юних». І коли ми на учнівській раді визначились вивчати історію, культуру, і мову і традиції національних меншин, які мешкають на території Миколаєва. Багато роботи було проведено, і тоді доля звела нас з Мурадом Джамалудиновичем Каймаразовим, який нам допоміг зв'язатися з болгарами, курдами, вірменами, поляками. І тоді от я назвала чотири, да, меншин, з якими ми зустрічалися теж за допомогою Ради національних меншин. І результатом нашої оцеї пошукової дослідницької роботи, причому пошукову дослідницю працювали пошукові групи із учнів, допомагали, зрозуміло, батьки нам теж, була створена збірка у віночки братньої сім'ї. Ну і найголовнішим результатом було це, що був створений оцей центр. Пропозиція Мурада Джамалудиновича щодо створення інформаційно-аналітичного та культурно-освітнього центру національних меншин на базі колегіум була одразу сприйнята нашим директором Сергієм Михайловичем, підтримана їм. І було складено угоду, одразу план, виділено приміщення, кабінет. Взагалі хотіла сказати, що в колегії ми створені всі умови для повноцінного всебічного розвитку дітей, тому є умови для діяльності, функціонування такого центру. Скажіть, будь ласка, про його структуру. Хто туди входить? Дорослі, напевно, є, можливо, якась рада, дитячий колектив, якого входять? Дитячі, скажімо так, рада, в яку входять представники учнівських колективів, починаючи з 7 по 11 клас. Підлітковий вік більше задіяний, так? Так, більше підлітковий вік, і які беруть участь і в складанні оцього от сумісного плану роботи, діяльності на рік. В яких формах все це реалізується? Форми дуже цікаві. Ну, спочатку у нас, коли тільки починалося, ми робили фестивалі або дні країн. Спочатку це були країни Кавказу, це Вірменія, Азербайджан, Дагестан, Грузія, потім Далекого Сходу, Корея і Японія, Німеччина, Ізраїль, Польща. Тобто, як це відбувалося? Протягом 2 тижнів до нас приходили представники цих етнічних громад, голови, ну, і представники, які проводили тематичні уроки історії, культури, традиції, навіть вивчення мови, абетки цих. Дуже цікаво було. Ну, а як діти визначалися? Це за бажанням, або за жеребкуванням. Ось так, наприклад, жеребкування. Да, тому що було багато бажаючих. Да. І це все кульмінацією цих днів або фестивалів був парад країн. Тобто це відбувалося в один день, коли в холі актової зали у нас діти, які обрали країну собі, вони презентували кухню,
А на сцені в той же час відбувалася презентація історії, традицій, звичаїв даної країни. Діти вже вивчили протягом 2 тижнів деякі вірші мовою. Там і корейська була, і польща була, і вірменська була, і грузинська. І навіть нам представники надавали, якщо була можливість, костюми. Вони в костюмах і співали, і танці були. Тобто дуже цікаво. Уявити собі, наскільки колегіум перетворився просто на велику багатонаціональну громаду і наповнене певним колоритом, емоціями. Шановні друзі, безумовно, ми не можемо зараз відтворити те, що відбувалося так. Тоді, у той час, між тим деякі світлини, які увібрали емоційний стан тих заходів, все ж таки залишилися. І зараз я хочу запросити вас у віртуальну подорож до Миколаївського муніципального колегіуму. Давайте подивимось наступну фотозамальовку. Величезний центр етнічних громад працює на базі Миколаївського муніципального колегіуму імені Чайки. Звісно, відтворити повністю ми не змогли кожен захід. Між тим, ви знаєте, хоча б маленькі, знаєте, такі світлини, маленькі привідкриття зробили, тому що, ви бачите, наскільки багато людей задіяно, і дорослих, і учнівської молоді. І зараз поцікавимося про їх враження від роботи центру. Серго, скажи, будь ласка, як сталося так, що ти приєднався до роботи центру? Ну, мабуть, тому що, по-перше, я коли почув про... розповім про недільну школу вірменську.
Давай спочатку, як вперше ти почув про роботу центру, тому що ти учень колегіуму, правильно? Так. Так. Ну, по-перше, це Ірина Юрівна зробила. Вона дізналася, що є такий учень, ну, вірмен. Так. І коли вона сказала, що я можу вступити до цього центру, я одразу ж погодився, тому що, ну, це дійсно для мене щось значить. Чим тебе це зацікавило? Дивися, я знаю, що у вашому колегіуму і так роботи для учнівської молоді вистачає аж занадто, тому що і ось цей навчальний період у вас дуже перенасичений, і позаурочний час вам є чим займатися, активне творче життя вирує. Між тим, ось такого напрямку, чим став цікавим саме для тебе? Ну, мабуть, не знаю навіть, це... Для мого життя цікаво, бо хочеться пізнати щось більше. І коли Ірина Юрівна сказала, що ти можеш пізнавати, там приходять учні, наприклад, різних національностей та розповідають вірші, мені одразу стало цікаво, як звучать інші мови, як вони пишуться, читаються. Так, тобто поділитися досвідом і про свою, да, ти розповідаєш. Але тобі є про що своє розказати. Так. Ось тепер давай про недільну школу. Це вірменська недільна школа. Я почув про неї від вчительці Юрети Геворгівни. Вона... Вчиторян. Юрета Геворгівна була в нас студії, і глядачі телеканалу «Миколаїв» добре знають її. І коли мені мама розповіла, що в Миколаєві з'явилася школа, мені також стало цікаво, бо це частинка мене, хоча і українська мова – це також мій рідний язик. Мова – це мова, нашої держави, мова, так? Мова, так. І захотілося ж вивчати іншу частину свого життя. Вдома ви говорите, спілкуєтеся якою мовою? Вдома ми спілкуємося іноді українською, іноді російською. А вірменською? Вірменською, ну, це з мамою, якщо ми зможемо поспілкуватися, бо батько в мене українець, так. А мати вірменка. Так, мати вірменка, я знаю, що вчителька, так? Так. Тому є я тебе кого вчити. І в школі вчити. Чи вона вчителька німецької мови. Так. Також я з нею займаюся німецькою мовою, бо мови – це насамперед цікаво дуже пізнати, і це не буде... Зайвим ніколи. Ніколи зайвим. Я з тобою згодна. Маргарита, твій досвід. У мене великий досвід, тому що взагалі наша школа дозволяє всебічно розвиватись. І мені здається, я приймала участь у параді країн. Ми готували страву пришом караїмів. Я навіть не знала, що є такий народ, який мешкає в Криму. Це так. Дозволяє всебічно розвиватись. Також я приймала участь у живій бібліотеці. Спочатку з греками спілкувалась, потім з корейцями. Я можу тепер сказати, що це дві нації, які є повністю антиподами одна одній, тому що греки більше філософи, які люблять порелаксувати. За ментальністю, да, скажемо? Так, в них геть різні. А от корейці більше люблять працювати і вони не знають, що таке відпочинок. Ой, а ти знаєш, як вони співають? Ой-ой-ой. О, так, у нас були представники. У нас є дівчата, так, вчилися. Співочі. Так, ми насолоджувалися їхніми співами. Маргарит, ну добре, давай ось подивимося на те, що ви робите очима людини, яка абсолютно не знайома з цим напрямком. Що перш за все для тебе, як для особистості, вже дорослої особистості, ви вже можете проаналізувати те, що відбувається свідомо в вашому житті? Так, що це тобі дає? Розумієте, в кожної людини є певні стереотипи, тоючи іншої нації, їхнього менталітету або розвитку. Коли ти зустрічаєшся з ними і спілкуєшся, ти розумієш, що дещо ти не розумієш. І вони кожен по-своєму унікальні. У нас навіть є, коли ми приходимо в школу, на наших парадних дверях величезна є така гасло, мабуть, нашої школи – це слава і честь кожній особистості. От, мабуть, це ти і бачиш в цих людях, і ти розумієш, що те, що ти думав про них, не є так. Ти бачиш них дещо більше. Зовнішні, так? Так, і взагалі, коли ми читаємо там, так, в тому ж самому інтернеті або в книжках, це не розкриває повністю їх потенціал. Вони розкриваються тобі геть з іншої сторони.
Я абсолютно з вами згодна, тому що зовнішня оболонка, вона дуже, знаєте, така ілюзорна. А що ось внутрішнє, коріння, звідки ми, продовження чого ми? Ми ж не починаємося тут і зараз, правда? У нас є бабусі, у нас є дідусі, батьки. Які традиції своєї родини ти могла б запропонувати як в плані обміну досвідом? Ой, такого? Ви знаєте, в мене, як ви сказати, така корінна українська родина, сім'я. В принципі, в мене більшість традицій зв'язані з релігією. Ну, от, наприклад, в мене ще вже, мабуть, 5 поколінь пройшло. У нас є такий, як би вам так сказати, макітра така є. Вона ще від прапрапрабабусі, вона надзвичайно гарна. Виконана. Це сімейний оберіг? Так, це навіть, можна так сказати, сімейна традиція, яка передається найменшій жінці в сім'ї, якби. І вона переходить, і кожного Різдва ми приїжджаємо до родичів, беремо цю макітру з собою, і от святкуємо так Різдво, ждемо, чекаємо, поки вийде зірка, ніхто не їсть. Так, звичайно, ну, це така традиція. Маргарита, як ти вважаєш, що для тебе та макітра? Тому що оберіг – це добре, але знаєш, під якою призмою дивитися на той оберіг, правда? Ви знаєте, це, мабуть, такий сімейний спадок, який завжди мені нагадує, хто я є, що я є справжня українка, яка вміє спілкуватися надзвичайно гарною мовою, як українка. Я навіть приймала участь, до речі, у творчій роботі. Я писала твір на тему українською мовою. Говорити це модно, є модним. Багато сучасної молоді на ті часи, вони вважали, що українська – це не є чимось надзвичайним. Але зараз, після підняття, так скажем, України, її перенародження, духу такого. Так, можна сказати, що молодь стала по-іншому ставитись до української мови, і саме це мені і послугувало якби натхненням написати цю творчу роботу. Там я також розкрила, як можна більше розмовляти українською, якщо у вас є якісь вади, або вам щось якби не дає спілкуватись, я написала такі поради. Через це моя робота, мабуть, і перемогла. Так, перемогла. Перше місце. Скажи, будь ласка, Маргарито, ось для тої людини, яка починає вивчати певну мову, ось як ти вважаєш, з чого треба починати? Вивчення мови. Варіанти дам. Все ж таки з культурних надбань, з граматики, з морфології, з внутрішньої складової мови, чи щось інше. Давай. Мабуть, все ж таки з культурних надбань, тому що коли ти розумієш цю мову душею, то тобі набагато легше, так скажем, літати на ній. Це дає тобі певні крила, і ти якби не просто відчуваєш як граматику, щоб не зробити помилку, ти хочеш зробити цю помилку, щоб потім не припускатися її. Безумовно. За кожною мовою стоїть величезна глибина, так? Mm-hmm. І що формує? Без мови немає народу. Народу немає без мови. Mm-hmm. Але що таке народ? Ото вже три крапки, і кожен підходить по-своєму. Серго, ти кажеш, що ти відвідуєш недільну школу. Так. Розкажи, будь ласка, ось ти молодий хлопець, тобі 15 років, так? Що тебе цікавить у цьому напрямку життя народу? Тому що духовна складова, вона... Ну, спочатку розповім, що ми робимо у цій недільній школі. Ми вчимося писати, читати, ми розмовляємо там на вірменської мові. Ми по святам ставимо п'єси, ставимо всякі сценування. Вчимося після недільної школи, там хлопці, припустимо, йдуть додому, а дівчата залишаються, вони вчаться танцювати та вчаться релігії і вишивати, як це робили давні вірмени. Слухай, ну ось дивися, цілий тиждень ви працюєте в школі, приходите додому, вчите уроки, і тут ще й недільна школа. Не сказав би ти своїй мамі, мама, хочу відпочити? Ну, насамперед, ця недільна школа мені цікава. Так. Це був особистий твій вибір, це, так? Це моє особисте вирішення, бо я хочу знати спілку своїх предків, пращурів. Зв'язок, так? Зв'язок, так. Хочу знати, як вони розмовляли між собою, як вони писали, читали. І, це цікаво. Так. Серго, я знаю, що в Миколаєві є і церква вірменська. Так. Красива, вона, красуня просто. Так, дуже гарно, дійсно. Ти відвідуєш церкву? Так, це ми по святам відвідуємо і українську церкву, і вірменську церкву. Угу.
Я була у вас в церкві, нас запрошував настоятель храму, і ти знаєш, там особливий настрій, особливий панує, будь-який духовний центр – це певний настрій. І коли туди заходиш, ти, знаєш, занурюєшся у цю атмосферу. Ось твої відчуття від перебування. Ну, по-перше, там дуже гарно. Я дійсно, коли побачив цю церкву в перший раз, у мене аж мурахи. Красуня, правда. Так, вона дійсно гарно побудована. І коли я знаходжусь у середині... А ти знаєш, чого вона побудована? Туф. Туф – це каміння, яке було привезено з Вірменії. Уяви собі, наскільки так, мені розповідали, червоний так, туф. Так, оцей, так. Да? І коли я знаходжусь у середині, там дійсно ну, дух людини відчуває цю силу, яка знаходиться у середині, та красу церкви. Так, я з тобою згодна. Ой, Ірина Юріївна, ви бачите, які діти у нас ростуть, так? Як ви їх спрямовуєте, як ви їх надихаєте, і наскільки, ось ви кажете, що в проєктах роботи центру ви узгоджуєте заходи разом з ними, але між тим, все ж таки, ви як дорослі маєте все ж таки виховну роботу, так, вести? Так. Як відбувається ось тут, на що ви звертаєте увагу перш за все? Ну, перш за все, я перелічила тільки декілька заходів, да? Ну, форм роботи. У нас є ще багато їх, я зараз трошечки ще скажу. Але ну, яка мета от нашої діяльності – це формування культури міжетнічного спілкування, формування шанобливого ставлення до культури і мови етнічних груп і одночасно і ставлення, поважного ставлення і до нашої української мови з боку етнічних культур. Всі наші заходи проводяться українською мовою. На початок обов'язково це наша візитка нашого колегіуму, наша капела бандуристів. До речі, до складу її входять і таджики у нас, хлопці є, і узбеки є, які співають, і вірменки. Один співає українською мовою, це наша візитна картка, коли ми в Польщі, до речі, там Єлизавета Гайсіна допомагала, ми в Польщу їздили з капелою місто Бидгощ. Там були вражені, здивовані, що у нас от з України приїхали 40 хлопців і співають українською мовою. О, і ще як співають. Як співають, і не тільки українці. Ми провели моніторинг етнічного різноманиття в колегіумі, 14 національностей у нас. Ну і практично долучили до нашої праці і дітей цих національних, деякі ще маленькі, попереду все. Обов'язково це проведення Дня толерантності. Ось у нас була толерантність, виклик часу, знак оклику чи запитання, дійсно час, актуальна ця тема. Ми проводимо круглі столи конференції до Європейського тижня боротьби з расизмом і фашизмом. І хотіли б, щоб такі поняття, як расизм, дискримінація, фашизм, просто зникли з нашого історії. Обов'язково це дні рідної мови, день славянської писемності разом, спільно, та науково-практичні конференції проводяться. Ну, День рідної мови, Олімпіади і Сергій Знаєш, навіть участь. Створений цілий альбом, да, так? Альбом, сімейний альбом ми його назвали, де можна побачити ну, наші спільні заходи. Ну, я декілька, ну, наприклад, от ми всі одна співдружна родина. А от і бандуристи? Да, вони відкривають всі наші свята і наприкінці теж. Це ж наша мова, єднання. Це українська мова. І так, далі. Гості з консулами Польщі зустрічалися, в Германії зустрічалися. Так. Це альбом. Цей альбом. Ви презентуєте гостям своїм, коли вони до вас і приходять? Гостям, да, є у нас ще якби книга гостева книга, ага, де вони свої враження пишуть. Ось у нас була вулична, можна сказати, така акція. Діти виходили і брали інтерв'ю у проходжих, що таке толерантність. Чи знаєте ви, що є такий день боротьби з фашизмом, з дискримінацією?
Думаю, що багато заходів і попереду. І я хочу побажати, щоб всі вони у вас дійсно відбувалися на тому самому рівні. Тому що, коли молодь задіяна, знаєте, у заходах життєстверджуючих, то майбутнє наше буде спокійним і мирним. Звісно, так, це наше майбутнє. На превеликий жаль, час нашої зустрічі підходить до завершення. Я була рада поспілкуватися з вами. Я бажаю успіхів у різних сферах. Нехай дійсно буде бажання пізнавати це життя, ділитися своєю культурою, поважати ставлення і думку одне одного і йти до співрозуміння, особливо в наш час. Дуже дякую вам. Дякую. Шановні друзі, підходить до завершення програма «Розмова на тему». Я, Нелі Толмач, вдячна всім, хто був з нами. Я бажаю вам миру, добра і любові. Залишайтеся і надалі на нашій затишній хвилі. До зустрічі в ефірі.